Що відомо вам, що відомо вам, можливо, від побратимів своїх про те, як зараз фактично виглядає ситуація, зокрема на Бахмутському напрямку, і от ситуація із артилерією, повідомлення про те, що її стає більше, і що вона починає бити не тільки по цілях у Бахмуті, але навіть далі, глибше за лінію фронту, вони викликають певні перестороги. Чи можете ви схарактеризувати ситуацію, що відбувається, які загрози, які переваги? Ми зараз з підрозділом батальйону «Свобода», ми зараз на бойовому змагодженні, зараз 4-й батальйон «Сили Свободи» і хлопці з 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж», інші підрозділи виконують бойові завдання по захисту нашої України, конкретно на Бахмутському напрямку. З того, що ми з ними спілкуємося, вони доповідають, ситуація там дійсно дуже складна, і кацапня вони не перестають бити. Те, що вони збільшилися артилерійські обстріли, це так, але в них це перманентно. Вони то трошки зменшують свої обсяги, то потім збільшують їх і луплять ще з більшою силою, з більшою активністю. Те, що там місто знищене, Бахмут, як в принципі, як місто, так, його не існує. Населені пункти, ті, що поряд з Бахмутом, теж зруйновані вщент. Ситуація дуже складна, і зараз боляче дивитися на те, що відбувається з нашим раніше проквітаючим багатим містом. Воно просто знищується. То все ж таки Кацап не полишає спроб захопити і далі місто, і буде переконаний, що Кацап не зупиниться ні перед чим. І йому треба давати по зубах дуже крепко, що наші бійці і роблять. На жаль, цьому всьому є своя ціна, і ця війна забирає життя і наших побратимів, в тому числі наших героїв, наших титанів. Вони завжди в нашому серці, і ми обов'язково за них помстимося. Пане Романе, от якщо росіяни обирають тактику знову і знову, не жалкуючи ресурсів, накопичувати їх і кидати саме на цей напрямок, хай знищуючи величезну кількість особового складу, але й підсилюючи технікою, забираючи із інших напрямків, ми чули, що і з Авдіївки, зокрема, перекидали певні підрозділи саме на Бахмутський напрямок. Що, як необхідно протидіяти цьому із нашого боку? Для початку нам потрібно більше новітніх артилерійських установок, щоб ми могли контрбатарейно подавляти їхні артилерійські удари. І що тільки ми розуміємо, що вони будуть наносити удар, ми пробуємо удар на випередження і знищували їхні і артилерійські установки, і їхні склади БК, і той їхній особовий склад, який вміє користуватися артилерійськими установками. Ми, перебуваючи з батальйоном «Свобода» на позиціях, як мінометники батальйону «Свобода», стикалися з ситуацією контрбатарейних битв. І скажу так, ну бачите, я з вами спілкуюся, і хлопці зараз, слава Богу, живі здорові, то робимо висновок, що ми їх перемогли в тому конкретному контрбатарейній битві. І тоді, відповідно, два розрахунки мінометних кацапів вже десь на концерті в Кобзона. Тому для того хлопці, які вміють в нас це робити, які професійно виконують свою роботу, вони в нас є. Нам потрібно більше артилерійських установок, більше новітніх снарядів, новітніх мін, новітніх мінометів, і ми ту всю погань просто задавимо. Пане Романе, а скажіть, будь ласка, от якщо артилерійських установок з російського боку на цій ділянці фронту стає більше, це ж означає, що концентрація, так би мовити, їх більше, вони ж, ну, якщо вони ближче розташовуються одна до одної, вони ж стають більш вразливими, вочевидь, чи я помиляюся і роблю хибний висновок? Ну, є багато різних установок. Одні міномети, наприклад, працюють з відстані там, ну, максимум це 6 кілометрів. Це вже навіть тут трошки ближче. Якщо ми говоримо про Д-30, Д-20, ті стоять трошки далі. Якийсь там гіацинт, він може бути там до 30 кілометрів. Говорити про те, що там якось концентрації, розумієте, я щиро сподіваюся, що в них немає якоїсь дійсно розуміння, як це правильно ставити, і вони його будуть виставляти так, що ми дійсно будемо його бачити і знищувати. Та все ж ворога потрібно ненавидіти, але не можна недооцінювати. Тому готуємося до того, що вони будуть якось з розумом підходити. А там уже, якщо вони підійдуть до цього якось по-дурному, то це для нас тільки в плюс. Концентрація у них, на жаль, величезна, і артилерійських установок. Так, воно радянське, воно старе, воно не влучне. Та все ж таки його в них дуже багато, цього металобрухту старого. Але цей металобрухт в них ще стріляє. Це величезна проблема, що він стріляє. І ця тактика їхня, що вони спочатку давлять живою силою, живим м'ясом, а потім під прикриттям арти. Ось це, ну, стара жуківська тактика, то все ж таки в них ресурсу мобілізаційного і ресурсу живої сили разом з ресурсом сталі. В них величезний, на жаль. Старий, радянський, але великий. Дякую за сьогоднішню розмову. Бажаю сил, стійкості вашим побратимам. Ми бажаю вам
здобутків у злагодженні, навчанні і, звісно, швидшого руху до перемоги. Дякую вам, пане Романе, спасибі за сьогоднішню розмову і сподіваюся на нові зустрічі в ефірі із хорошими новинами. Лейтенант Свободи на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ».